Знаю, блядь, чи не Висунь знімаю? вікно, руку в вікно. Тільки, блядь, айфона не впусти свого. Блядь, айфона ж шкода. Та ти не нас знімай, ти дорогу Та знімай. я знімаю. Там поле? Поле. Та тупо поле оране. Ворона? Похуй. Паш, блядь, по полю нахуй. Ораному, блядь. Оране поле. Не, воно Я не їм. Зноване, блядь. Там більше виходить, нормально. Тут усі бачив, блядь. То ще одні, блядь, такі долбойоби. Здоровий, блядь. Та то трактор чи то хуй собачий, блядь. Юзом, їдь по травишці. Що, справа, блядь? А по травишці, а не, блядь, по пшену. Що ти, блядь, Пізда, блядь. шкодиш, блядь, народному хозяйству? Коротка дорога, блядь. Блядь, поле нахуй. Пшениця, блядь. Ні, об'їжджаєш і так. Да. І вправо? Та вон, а ми можемо прямо хуярити? Та ви йобнулись, блядь. Що на голову повністю? Наша промо зараз. Так. Бери лівіше, овес менш дешевше, овес дешевше, ніж ячмінь. Перевліво, чи можна прямо? Та похуй, блядь. Диви, що там канал мене був в Та я кінці, питаю, блядь. щоб там в конце. Сука, комарі їбашаться, робить Блядь. Зніми ззаді, блядь, яку ми, блядь, погано робимо. Я їбу, блядь. А там пізда буде, якщо там ребята канал. Ну, блядь. Виторможуйся. Нормально? Виторможуй. Виїжджай. Нормально, нормально. Аккуратно. Нормально. Виїжджаємо. Да. Десь це чути. Заєбісь направо. Направо? Да. Ахуєй зрізали, блядь. Ото я розумію робота, Сука, там блядь. пустили їх, блядь. Смотри, они едут, их пустили. Блядь. Ні, я думав, ми Ребята, зато такі воспоминания будуть, блядь.